опалювальний сезон у лікарнях та дитсадках на межі зриву. Напередодні комісія питань СТЕП та НС оголосили про надзвичайну ситуацію на Полтавщині. Ця справа у неможливості розпочати опалювальний сезон у бюджетних установах області. Йдеться про лікарні, дитячі садки, школи та всі державні установи, які мають власні котельні, але не мають палива, аби обігріти установи. І щодо коронавірусної статистики, за добу в Україні захворіло 11 996 людей. 5419 пацієнтів одужали від COVID-19 та маємо 352 летальних випадки. На Полтавщині на коронавірус захворіло 669 людей. На святкові дні усі центри вакцинації від коронавірусу будуть працювати. На Полтавщині чоловік привозив велосипедом мішки з коноплями. Зупинили зловмисника неподалік села Яреськи. Під час обшуків у велосипедиста виявили 2,5 кілограми канабісу. Наразі зловмисником займаються слідчі, і у разі доведення вини чоловіку загрожує від 5 до 8 років позбавлення волі. Чоловіка, який вбив касирку відділення компанії, що видає гроші у кредит, позбавили волі на термін 15 років конфіскацією всього належного йому майна. Злочинець коїв розбійний напад на працівницю установи минулого року. Чоловік взяв люсерний молоток та вдарив касира по голові не менше 8 разів. Від травм 35-річна жінка наступного дня померла в лікарні. З нападника має стягнути 2,5 мільйони гривень моральної шкоди на користь родичів загиблої, а також понад 40 тисяч гривень на користь держави. На залучення експерта.